Станція Моторола, сучасна професійна, помеха устойчива, противоударна, противопильна, цифровая і способна работать в открытом эфире с специальным кодирующими, будем говорить, с кодировкой. То есть ее нельзя прослушать, расшифровать можно разговор только в течение, будем говорить, 48 часов после того, как он состоялся. Поэтому работая в непосредственной близости. Да, они дорогие. Дорогие, но надежные, качественные. То, что надо десантным войскам. Размер, соответственно, видите, в карман. Удобная, носимая. Закупки этих станций. Хотів би додати, що саме ці рації придбані за кошти територіальної громади. Сьогодні благодійний фонд «Людність» щоденно поповнюється. Велика подяка всім людям, хто його наповнює. За весь час на рахунок фонду перераховано майже 500 000 гривень. Сьогодні близько 180 тисяч на рахунку залишено. І сказав би, що фонд працює абсолютно, черговий раз наголошую, прозоро. Хто зайде на сайт обласної ради в онлайн-режимі, може скачувати як копії платіжних доручень, так і копії щоденних витрат. Також продаються постільна білизна для медичної частини в Миколаївській області, яка 95-та бригада там розташована. Тому ще раз велика подяка всім, хто перераховує кошти всій територіальній громаді. Також в четвер будуть передані бронежилети. Перша партія. Перша партія. І ми також будемо забезпечувати в першу чергу саме тих людей, які стоять, як кажуть, на передовій. Не просто шану. Хлопці, передавайте, ми дійсно ними пишаємося. Ви єдина частина, яка дала по зубам тим, кому треба, і назад відібрала техніку. І це частина, яка базується в Житомирі. І я переконаний, що таку думку поділяє кожен житомирянин. Обласну за допомогу нашим вооруженим силам. Надіюсь, що це буде не останнє, і ми будемо дружити, содружитися, і сподіваюся, що допомога буде завжди.